тепло за графіком. Черкаси вже готові до опалювального сезону. У цьому переконаний головний тепловик міста. Каже, наразі ще тривають перевірки мереж, уже останні. Поза тим, комунальник каже, тарифи цьогоріч не зміняться. Ціни на тепло, прогнозує Микола Кушнір, протримуються до кінця прийдешнього опалювального сезону. Залишається останній етап випробування теплових мереж, які приєднані до магістральних мереж Черкаської ТЕЦ. І буквально зараз ці роботи проводяться. Ніяких не бачу постмажорних обставин, які могли вплинути на якісну підготовку до початку опалювального сезону. Крім того, можу повідомити, що наше підприємство на 90% розрахувалося за використаний природний газ. І я впевнений, що початок опалювального сезону буде без затримки.